Я дуже поважно слухав вашу доповідь, і як і з першої вашої доповіді, коли ви представляли загальний новий курс, це частково для мене звучало як політологічна лекція. Тобто там не тільки велика прагматична, але прагматична частина, але теж аналітична частина. І частково вашу доповідь можна просто включити для студентів замість політологічної лекції стосовно таких, скажімо, питань, як зв'язку між парламентаризмом та демократією. Мені теж дуже сподобалось, що ви так багато говорили про Будапештський меморандум. Я теж думаю, що це такий ключовий документ, і теж Лісабонський протокол. Я теж думаю, що про це треба говорити і використовувати цей документ. Я би навіть казав, що, мабуть, ще більше треба про це говорити і про зв'язок між цим меморандумом і договором про нерозпросюдження ядерної зброї. Тому що тут не тільки йдеться про національні інтереси України, а можна і казати про світові інтереси всього людства. І, на жаль, цей Будапештський меморандум не є якимось таким союзом. Іноді люди думають, що Сполучені Штати та Великобританія дали якісь гарантії Україні, щоб обороняти Україну. На жаль, це не так. Вони просто дали гарантії, що вони самі не будуть атакувати Україну, але Росія як засновник, один із засновників цього договору про режиму про нерозпросудження ядерною зброєю, своїми діями воно якби виступає проти логіки цього режиму. І про це треба казати. І цей зв'язок між договором про нерозпосудження ядерної зброї і Будапештським меморандумом, він символично був підкреплений тим, що Британія теж підписала цей документ. Хоч, як Борис Іванович набагато краще знає, ніж я, вона не брала участь в переговорах стосовно цього меморандуму, але вона є одним із так званих депозитарних держав цього договору, і тому є такий зв'язок між цим дуже важливим договором, мабуть, один із найбільш важливих договорів людства взагалі, і Будапештським меморандумом, і таким чином територіальна цілісність України, вона якби зобов'язана з цим договором і нерозпосудженням ядерної зброї. Я теж вважаю, що треба говорити про Мінські угоди, і коли я виступаю в Німеччині, я завжди намагаюся сказати, що не можна очікувати від України, що вона буде повністю виконувати ці угоди, тому що вона була змушена підписати ці угоди і під певними умовами, і тому не треба вважати ці угоди повноцінними. Але з іншого боку, я бачу, на жаль, що на Заході багато людей по-іншому думають стосовно цієї проблеми. І я би запропонував подумати, як можна робити так, щоб формально виконувати ці угоди, але, мабуть, сформулювати такий закон про особистий статус окупованих зараз територій, щоб якби нейтралізувати негативні аспекти цих умов, що я маю на увазі. Наприклад, в конституційних змінах стосовно децентралізації йдеться про так звані префекти, можна було б на якийсь перехідний час дати цим префектам якісь особисті повноваження в Донбасі. Або, наприклад, Національна гвардія України вона і немає в цих угодах мінських, і можна було б на якийсь перехідний період дати цій Національній гвардії особисті права.
про Донбас. Тобто, якби так зробити, щоб, як російською говорять, щоб вовки були ситі і овці ціли. Тобто, чисто формально виконувати ці угоди, а з іншого боку, просто це так формулювати ці закони, щоб, тим не менш, там був повний київський контроль над цими територіями. Ну, мабуть, я цим закінчу. Дякую.